Молодіжний простір спільно з молодіжною радою провели цікавий квест, в якому могли взяти участь молодь міста, об'єднавшись в міні-команди. Ми хочемо, щоб ви більше розвивалися, більше усвідомлювали про нашу країну, більше з таким неформальною освітою розуміли історію нашої країни, розуміли, які ми вільні, які ми незалежні. Я думаю, ви це вже і так розумієте, але хочемо таку вам ігру зробити, щоб вам було цікавіше дізнатися більше про свою країну, про свою незалежність. Цей квест ми організовуємо за підтримки спонсора Збройних сил України. Я зараз їм передам слово, вони самі розкажуть про себе, хто вони, для чого вони і яку вони роль відіграють в сьогоднішньому нашому квесті. Перед початком квесту з інформацією про центр інформаційного опору та її структуру поділився офіцер ЗСУ Євген, позивний «Тихий». Значить, національний спротив, він був окреслений в законах ще на початку цієї фази війни, тобто ще перед війною. І згідно з законом про основи національного спротиву, було створено фактично три окремі гілки. От, три гілки спротиву, так як три зуби, до речі. От, перша гілка спротиву – це, як ви знаєте, територіальна оборона. Територіальна оборона – це є сили, це є військові фактично, це є люди, які захищають так якби власну територію. І це так само, так якби зараз підрозділ Збройних сил України. Наступний зуб фактично це є рух опору. Рух опору – це є фактично організація, це є, значить, структура, яка займається безпосередньо так якби опором на окупованих територіях, в тилу і в деяких інших місцях. І третій зуб це є центр національного спротиву. Центр національного спротиву це фактично так якби рух, це так якби організація, це підрозділ фактично, в тому числі сил спеціальних операцій, який був створений на початку 2022 року і став діяти з березня 2022 року, тобто вже після початку бойових дій. Яка ключова мета Центру національного спротиву? Фактично, це є, по-перше, так якби організація тотального спротиву цілого населення України. Але ж розпочати квест відразу після вступних промов не вдалося. Повітряна тривога змусила учасників квесту переміститись до бомбосховища. І лише через півтори години учасники квесту знову зібрались. А перед останньою інструкцією ми поцікавились в одній із команд. А звідки вони дізнались про сьогоднішню гру? Я депутат молодіжної ради і дуже співпрацюю з молодіжним простором. От звідти і дізналась. Була вже перша половина, тобі сподобалось чи поки що ні? Звісно, сподобалось. Так. Чого чекаєш? Перемога буде за вами? Звісно. Так. Після цього команда отримала індивідуальне завдання від організаторів та пролунав сигнал старту. Всі готові? Так. Ну що, всім удачі? А поки команда бігала від локації до локації, містом, ми дізналися у Оксани Шевчук про подробиці цього квесту. Всі учасники отримують призи, ніхто не залишиться без призів. Учасників було зареєстровано 29 осіб, це 12 команд. Стартанули, розпочали квест 20 учасників, 8 команд. Завадила повітряна тривога, але ми дуже радіємо, що після відбію ми змогли все ж таки продовжувати наш квест, який зараз проходить. Локації 12. Вони повинні розповсюдити інформацію організації «Спротив». Вони розклеють на громадських зупинках за дозволом міського голови рекламу постер-плакат. Вони розповідають учасникам, що це за організація. Ми на початку заходу всім учасникам і волонтерам теж розповіли. І вони ще роблять логотипом надпис, щоб у нас молодь була більш обізнана щодо національно-патріотичного виховання, більш обізнана щодо організації «Спротив». Переходили по QR-коду на сайт, на їх сторінки і дивилися, чим вони займаються і що ця організація робить. Питання на локаціях тільки з національно-патріотичного виховання. Молодіжний простір часто проводить такі заходи з цієї тематики обов'язково. Розвиваємо нашу молодь, даємо їй зрозуміти, що таке наша ненька Україна, тим паче в такі часи, що означає наша незалежність, наша вільність. Питання спрямоване тільки з цього напрямку, наприклад, там, що таке державність, хто перший президент України і так далі. Виконують різні завдання, розгадують ребуси, співають патріотичні пісні
і переходять на іншу локацію, яку вони самі відгадують. На одній із локацій ми спостерігали за виконанням завдання та побачили фінальну частину завдання. Потрібно було повісити плакат і зробити фото як підтвердження проходження етапу. А ось так і інша команда виконала завдання заспівати патріотичну пісню. А ми тую червону калину підіймемо. А десь за півгодини ми побачили команду «Гламурні акули» вже на останній локації біля молодіжного простору. Їхні останні плакати, і вони переможці квесту. Свій маршрут вони пройшли першими. А буквально через 5 хвилин прибігли команди, що посили друге та третє місця. Ви переможці теж, друге місце. Не могли би бути перше, але друге, вон перше. Молодці. А у фіналі – нагородження класними призами від формування національного спротиву Збройних сил України. Переможці квеста команда «Гламурні акули». Шикарні призи від спонсорів та від молодіжного простору. Привітаємо команду «Акули». Поширення інформації обов'язково. Друге місце у команди «Карапузи». І на третьому місці команда «Клуші». Всі учасники квесту отримали призи. Звичайно, що не потрапивши у призера, отримали менш цінні, але пам'ятні.